Військовий намет, польова кухня, хлопці у воєнній формі та багато червоно-чорних кольорів. Усе це вже третій день поспіль під стінами обласного управління внутрішніх справ. Тут зібралися представники Дніпропетровського правого сектору та усі, хто їх підтримує. Серед активістів – волонтери, громадські діячі та навіть пенсіонери. А з лікарні Мечникова приїхали поранені. Не змогли лишитися осторонь, незважаючи на важкі травми, отримані в зоні АТО. Відносно безпечно, і цих людей ми би не змогли зупинити в будь-якому випадку. Тому це від нас залежить просто приглядати за ними і у випадку, якщо потрібна буде допомога, їй надати. Приїхало в тому числі хлопці з ампутаціями, це і Шуруп, і Іра Лютик, і це бійці не лише правого сектора, а різних підрозділів і Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, батальйонів добровольців, щоб підтримати нас. У протестувальників немає зброї, проте є запаси продовольства та намет для тих, кому треба відпочити. Свою акцію протесту заявляють як безстрокову. Заважати нікому не планують та не звільнять території, доки їх вимоги не виконають. Першими вимогами є це звільнення з посади всіх керівників регіонального рівня в Закарпатській області, звільнення міністра внутрішніх справ Авакова, а також позбавлення депутатської недоторканності цього злочинного депутата і порушення відносно нього кримінальної справи. Перші два дні, які припали на вихідні, правоохоронці не реагували на мітингувальників. Хлопців у міліцейській формі тут навіть не було. Хоча активісти стверджують, за ними спостерігали міліціонери у цивільному. А ще додають. За ту інформацію, яка зранку надходила від колишніх там знайомих, приятелів, однокласників, ще когось, різним нашим хлопцям, які роблять у низові ланки, тобто в відділах міліції. Сьогодні їх весь особистий склад збирали по тривозі, видали всім обладунки, видавали бойову зброю, видавали набої, видавали щити. І попередня команда була така, що якщо що, стріляти на враження. Подібну інформацію МВС області спростовують. І з початком робочого тижня почали роботу у звичному режимі. Наявність нових сусідів у свій перший робочий день коментують так. Ну, на словах вони отримали указання свого руководства, от прибути к зданням облуд по всій Україні і стояти пикетами, не нарушая роботи нашей, не оттягивая никакие силы наши, в общем-то, в мирном режиме. Итак, проникновение в здание УВД митингующие не предпринимали и не планируют предпринимать. На охрану общественного порядка непосредственно возле здания облуд задействовано от 8 до 10 сотрудников милиции. Приняты, конечно, дополнительные меры по охране здания облуд и горы органов в городе Дніпропетровске. Акція протесту продовжується. Мітингувальники чекають на рішення зі столиці. Алевтина Варава, Сергій Толкач, новини 9 каналу.